Всем привет, мы на канале Кристалл. Продолжаем. Давайте мы поиграем в Майку и Нихолбот. Мені не те, щоб показати тим дівчата, і я проти нього б'ю. Вже трохи втомився від нього. Купу-купу золота і золота. І от зараз буде якісь
відео тривало дуже мало часу, тому додаю ще оцей шприк. Ну, якби я показував, як я доходжу до босів, було б інакше. Але це ж нудно дивитися. Ви прийшли за босом, а не за проходженням до боса. Thank you.